Домовина виглядає лагідно, а лягтина є дуже страшно. І згадую слова одного капелана, який каже: отче, як приїхав напередок, були проблеми із здоров'ям, були проблеми із сном, а там все роблю по розпорядку. Скільки треба, стільки сплю. Скільки треба, стільки встаю. Скільки треба і чого, те роблю. І не дай Бог, щоб ця війна прорвалася аж сюди. Дай Боже сили, мужності хлопцям, а нам вміння подивитися в очі батькам, які стоять. Жити так, щоб відчували, що ми вдячні, і робити все для того, щоб була Україна. Слава Ісусу Христу!